музика, танці, малювання. Маленька Діана Подолянчук не мала ні хвилини на відпочинок. Батьки не могли натішитися талантами донечки, та все перекреслила помилка лікарів. Через неправильно дібрані препарати Діанка майже втратила слух. Здавалося, її мрії стати танцівницею – кінець. Та все одно вона не могла змиритися з тим, що більшість людей вважали її інвалідом. Нині Діана є призеркою чемпіонатів Європи та світу зі східних танців. Вона має свою школу танців і дві вищі освіти. Сьогодні в неї більше як 100 учнів, серед яких є діти з інвалідністю. Їхніми досягненнями Діана пишається найбільше. Мрії роблять нас сильнішими.